Вітаю! У студії працює Марія Котенко, і це новини «Файного ранку». Відсьогодні по всій території України під час складання іспитів з водіння транспортними засобами буде діяти відеофіксація екзамену. Про це повідомив заступник начальника головного сервісного центру Міністерства внутрішніх справ Юрій Смольянинов. Техніку для реєстрації складання іспитів із водіння автотранспортом до Тернопільського регіонального сервісного центру МВС завезли, каже речник цієї структури Василь Барановський. За його словами, її ще не встановили. Також Василь Барановський каже, що наразі ще не надійшло жодних інструкцій щодо відеофіксації складання іспиту на право водіння автотранспортом. Сьогодні о 15-й годині на театральному майдані для підприємців, що використовують МАФи для торгівлі у новорічний та святковий час, фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій, Нацполіції та представники Туристичного інформаційного центру Тернополя, котрі є організаторами файного зимового містечка, проведуть консультації щодо дотримання правил пожежної безпеки, повідомила речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. Сьогодні у Тернополі не буде електропостачання на вулиці Гайова у будинках від 35 до 47. Послугу не надаватимуть з 9:30 до 11 години через проведення ремонтних робіт. Про це повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. З пам'ятника Пушкіну у Тернополі зняли костюм Йоулу Пукі. За словами директора Тернопільського туристичного інформаційного центру Тараса Ковальчука, це зробили через те, що тернополяни висловилися проти такої новорічної декорації. Якою була новорічна декорація та що про неї говорили тернополяни, дізнавався Тарас Бурак. Це пам'ятник Олександру Пушкіну на вулиці Чорновола в Тернополі. 20 грудня його одягли в костюм Йоулу Пукі. Тоді ж до п'єдесталу прикріпили дощечку з ім'ям фінського різдвяного персонажа, поруч поставили ялинку. За словами Тараса Ковальчука, костюм пошили з 15 метрів тканини, використали наповнювач, щоб він був об'ємним. Виготовляли костюм 2 тижні, заплатили за нього 4 тисячі гривень. Це кошти підприємців файного зимового містечка, на території якого розташований пам'ятник. Тарас Ковальчук назвав таку декорацію хайпом, туристичним підходом. Ми стараємося створити різноманітні інфоприводи, такі, щоб люди максимально поширювали їх і хотіли прийти відповідно на файне зимове містечко, приїхати і побачити щось неординарне, щось нове, щось таке, що не вкладається в класичні шаблони. І ми перед зимовим містечком ще у жовтні спланували, що з Олександра Сергійовича ми зробимо одного з зимових героїв. Спочатку думали на рахунок Діда Мороза, але потім, як він у нас трошки сепаратист, тому вирішили його не використовувати. Потім думали на рахунок Миколая, але знову ж таки могли бути різноманітні зауваження на рахунок походження самого актора в ролі Миколая. Тому ми вирішили взяти нейтрального героя, який також є зимовим персонажем, це Йоулу Пукі. Тернополяни, з якими ми поспілкувалися, розповіли, що вони думають про таку декорацію. Краще б був звичайний пам'ятник, бо так-то смішно виглядає якось. Не знаю, може і прикраса, але виглядає не дуже, я б сказав. Моя думка, що краще б було його не одягати. Чому? Тому що, якщо вже поставили пам'ятник, цю людину, значить, за щось треба було б пошанувати, розказати дітям, наприклад, людям молодим, за що його пошанували і за що йому поставили пам'ятник. Здається, що на час різдвяних свят це непогана ідея, чому б і ні. Тобто його ж, в принципі, не демонтують і нічого поганого з ним не станеться після різдвяних свят цей монтаж знімуть, тому я не бачу в цьому ніякої проблеми. Сьогодні зранку костюм Йоулу Пукі з пам'ятника Пушкіну зняли. Тарас Ковальчук каже, таке бажання тернополян. Ми бачили в соціальних мережах, як розділили суспільство на дві частини. Одна частина була за, друга була проти. Але саме гірше, що ці події додали дуже сильно політичного окрасу.
якого ми не планували і не хотіли би взагалі додати. Тому вирішили, щоб не продовжувати цей шум, критику з двох сторін і конфліктні відгуки в соціальних мережах, вирішили повернути пам'ятник у попередній вигляд. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. У мене все. Такими були новини файного ранку. На все добре.